І ще раз доброго ранку. Повертаємось до вас із цікавим гостем. Сьогодні будемо говорити про реп. Власне, що це таке і як народжуються тексти. Так, і з цього приводу до нас завітав гість, якого звати Влад Русин. Доброго ранку. Влад Русин. Так. Добрий ранок. Добрий ранок. Тебе є псевдонім, як всім відомо. Да, то... Русин то Влад. Просто скорочення мого імені. Просто В. Ну, англійська буква. А чому саме так? Чому не щось оригінальне там? А це не оригінально, де ти чула? Одна буква. Разве воно не оригінально? Добре, що тебе назвуть якось на F букву, тому що був Фе. У мене погані асоціації на букву Фе. Ну, я думаю, у більшості людей. Сьогодні поговоримо про твою творчість. З чого, власне, все розпочиналося? З віршів. Коли почав писати вірші? У 15 років. Про перший кохання, напевно? Ні. А про що? Якого кохання? Кохання – це такий сумнітельний вопрос в наше время. А який тоді не сумнівний? Про що ти писав? А я вам можу прочитати. Найперший вірш? Самий ти його перший. Пам'ятаєш? Так, да, самий перший, чому я поняв, що я мушу далі писати. У 15 років я його написав. Прожил я немного, но видел немало. Знаю людей с недостатком и с большим капиталом. Знаю правильных стремлях, которых в наше время мало и много тех, кто не ценит то, что жизнь им дала. Такая ситуация у меня как ком в горле стала. И бесит меня то, что всем всегда мало. Ведь по причине такой жадности много народу воевало, и почему же Бог не сделал так, чтобы всем всегда хватало? Я вам не судья, друзья, судью намыло. Бог на небе есть, и он расскажет, как все было. А время тем временем плыло, и вдаль все мечты уносило. И только ветер в обратку кидал воспоминания о прошлой жизни и раннем воспитании. А що у 15 років тебе до такого схилило, до таких роздумів у житті? І я прочитав раз, прочитав через рік і подумав, треба з цим щось робити. Ну, тобто ти написав вірш, відклав його. Да, вже... просто. Так, і згодом вирішив, що треба розпочинати знову. А так? Потім я захотів ще щось написати. Ще, а потім ще, ще. Ще, ще. Цікаво, а що потім... тебе на це надихало? Так. Що мене надихає? Мене надихає те, що... Нема смисла комусь щось говорити. Ну от нема смисла розказувати, чим я недовольний. Нема смисла говорити, що не так. То безсмислено. Є в наше время поняття таке, як система, є люди, є світ, є те, що вже не можна поміняти. І то якоби наболівша тема у мені, і воно все виходить на листи. Цікаво. Але до віршів ще й додалася і музика. Да. Як це сталося? Чи сам ти пишеш музику? Ні. Музику сам не пишу, бо ще не маю я такого таланта, не знайшов у собі. Да. А чого я подумав, що треба ставити на музику? Коротше, пішов я на «Україна має талант». Ого. Ну то сталося спонтанно, там ми з хлопцями були в одному місті, багато чоловік, глянули по телевізору, як проходить кастинг. І ми всі ті багато чоловік поїхали на кастинг. Ну, я був лише готовий віршиком. Там є віршик, який я розказав, він дуже длинний. І мені сказали, там, ми вам перезвонимо. Ну, коротше, накормили мене. І все, я чекаю, по сей день пройшло там дуже багато років. Ну, ти міг сам зателефонувати. Ви куда? Ж обіцяли. Да, куди? На автоответчик мене перевели. І я зрозумів, що там в какой-то мере то було неінтересно. Сам віршик. І вже десь накинулась музика, десь іще, іще. Хто допомагав тобі музику писати? А мені взагалі ніхто не допомагає. Все сам. Так, да, і я перші пісні, музику, я мінуси знайшов в інтернеті. Спочатку я їх взяв, а потім зрозумів, що коли мене запитали за авторські права, за офіційність, є там у мене вже половина пісень, на які спеціально під мене робили музику. Є такі вже послідні, які куплені музика. Ну, бо як не як, уже якщо тим займатися, то воно грає роль. Ось у тебе вийшов відеокліп. Да. Як ця ідея виникла? Чому, яка задумка? Чому такий відеокліп? Коротше, відеокліп називається «Біографія». Про тебе. Да. І там поверхносно, у 3 хвилини, грубо говоря, в 2 словах, розказана моя життя. От А до Я. Мені скривати много чого, але поверхносно мені скривати нема чого. Розумієш? Тому я так для душі і здав тут кліп.
Я хочу ще її здавати, бо наше время йде, наші тіла старіють, хочеться пам'ять. Все, що лишається після нас, то пам'ять, історія. Чи довго працювала над відеокліпом? Я скажу, багато часу пройшло, бо часу у мене мало, і багато часу треба було, щоб уділяти там по півгодини, по годині десь виїхати, зробити. Тому, може, десь і кліп получився на спешку, там, десь непрофесіональний. Ну, то все моя некомпетенція у цій справі. Це дебют. Так, але, власне, кажучи, режисером ти був сам цього відеокліпу? А подальшому, звичайно, ти мрієш знову відзнімати якісь нові кліпи. А чи будеш братися сам за цю справу, чи все-таки комусь довіриш, професіоналам? Я професіоналу лише зможу довірити постановку кліпа. Но саму ідею я не зможу чиюсь прийняти в свою голову. Цікаво. Чи працюєш зараз над якимось текстом? Новими, так. У мене є текст. Я би хотів його просто поставити на музику. А то якраз текст актуальний в наш час, і коли там йдуть бойові дії в зоні АТО, і навіть взагалі на нашому шарі, то актуальний віршик буде. От над ним працюю. Мені цікаво, ти перший вірш коли написав, і коли потім вирішив серйозно цим займатися, кому першому ти розповів, і хто тебе підтримав у цьому? Ну, вірш був перший написаний в інтернаті, тому і розповів я тому, з ким жив. Ну, це цікаво. Зараз хто тебе підтримує? І чи є хтось, хто критикує таку твою творчість? Підтримують мене всі, бо не підтримати... Не критикує ніхто? Ні. Якби не критикували, я би не повірив, що все так добре. Критику я сприймаю, воно добре. Я чувствую, що... І я чую із-за критики, де мої мінуси, де я мушу себе підтягнути. Ну, критику треба сприймати. Ну, тобто ти її спокійно сприймаєш. Да. А насчет підтримки, то такої заняття не можна не підтримати. Тим більше у нас в Закарпатті, Мукачево, то інтересно. Ну, але, власне, кажучи, щодо критики, ну, невже ти всю критику сприймаєш? Ну, якщо ми зараз, от ти нам розказав вірш, ми сказали, дурня. Собі, да. Як би ти це, невже би ти подумав, ну, справді, треба щось іти і переробити? Ну, перше, у мене би заробила моя защита. Напевно, не фізична, так? Ні, не нападіння на вас, а просто защита, що я би проаналізував, ну як такі слова, як така мисль може бути дурна? Хтось у цьому треугольнику точно дурний або не дурний, я не знаю. Тобто не всю сприймаєш критику? Я її фільтрую. Ну, це добре. Чи є в планах зараз знову піти на якесь шоу талантів? Дуже хочу. А на яке? Як мінімум доказати собі, і Україні має талант, що в мені є талант. Але Україна має талант, вже не існує цього проєкту. Та ти що? Я давно не дивився телевізор. Можливо, X-Factor, Голос країни. X-Factor я не потягну. Чому? Там треба співати. Там треба шоу. Якщо влаштуєш людям шоу, то знаєш, ще є можливість туди потрапити. Якщо влаштую людям шоу, то шоу закрите. Так, можеш ще поділитися якимись планами щодо творчості на майбутнє? Чого очікувати? Чого все-таки очікувати від тебе не варто? Тому як я зрозуміла, що текстів про кохання ми не дочекаємося, так? Тексти про кохання, вони мають бути. Як сказав один поет, що він уже не знає, що говорити про любов, бо про любов дуже багато людей сказали, і кожен по-різному, кожен по-своєму, але суть у них одна. Вона окриляє, вона лишає разума, то є то чувство, яке треба прожити пару років. Далі ти думаєш, чи миритися з тим чувством і жити далі, ілі же шагати і шукати далі таких чувств. Так що то вже лічний вибір кожного, і я думаю, про це я і напишу. Це ми підказали, так? Буде й наша частка в цих текстах. Ви запитали про любов, і я вже мушу відреагувати. Коли ми готувалися до ефіру, я тобі писала питання про твого кумира. З ким би ти хотів, можливо, зачитати реп? Чи є хтось такий? Ну, я не читав питання, я думав імпровізувати. Щодо кумирів. От є зараз такий, не знаю, відомий, невідомий реп-ісполнитель Віталік Нагора.
його називають. Український? Ні, він із Росії. Угу. В тому і проблема. Ми з ним на зв'язку, він мене чекає, щоб ми записали трек, але сам приїхати не можемо, бо він є учасником бойових дій, і його вже як починаючи зірку сюди пустити не можуть. А хто мій кумир, то Баста, Нагано, Нінтендо, то одна людина, у якій є всі стилі. То людина, чисто віддавши себе репу, віддавши себе повністю творчеству. Чи, можливо, був колись на їхніх концертах? Так. Да. Я з Бастом отак от він подо мною читав. Як класно звучить. Дуже класно прозвучало. Тобто у своїй творчості ти прагнеш бути схожим на Басту? Ні, я прагну з ним зустріти, зачитати. Схоже я на себе. Ну, це дуже... І це найголовніше. Класно, так. Дякуємо, що завітав сьогодні до нас. Дякую, що ви мене покликали до себе. Глядачам, як сказав Віталік Нагора, бить самим собою не кожному дано. Тож глядачам я бажаю мати сили, розуму, мудрості, бути завжди самим собою, бо то дуже важливо бути самим собою. Наші люди тратять всю життя із-за того, що вони бояться бути собою, а в кінці, коли вже їм теряти нічого, вони починають розуміти, що десь вони впустили після 25. То я желаю не теряти себе, бути здоровими і стрімитися до чогось доброго. Дякуємо, гарно, що завітав сьогодні до нас. Ми будемо рухатись далі. Наступна рубрика вже до вашої уваги.